Паспорт с прибирання. Це легко. Я вам зараз покажу. Сміття не пройти, будь-то не знайти. Збирати треба. Почули в халепу. Почули в халепу. На роботи небагато. Треба разом працювати. І тоді оселя вмить. Чистотою заблищить. Чистотою заблищить. Снежок до лиця, все я. Добре виходить. Так, добре виходить. Ми майже закінчили. Чисто скрізь зробили. Гляньте, я знайшов свою жуйку. Снежок до лиця, все на місці. Снежок до лиця. Все кладімо на місця. Діти, привіт! Не над спаржею! Скільки сміття, треба його зібрати. От лише спочатку погризи цього смачного лідяника. О, полуниця! Макота! Як мені подобається! А глобусім! Люзіки, до роботи! Працюємо пліч-опліч! Клас! Клас! А тепер мені потрібно тільки місце, щоб скинути все це сміття. Сюди, дорога!